Вітаємо вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». Христос нас навчав: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. І коли не покаєтесь, то загинете. Покаянням є усвідомлення людиною своїх гріхів, засудження їх і залишення їх надалі. Тобто людина вчинила недобрий вчинок, порушила закон Божий, а потім усвідомила свою гріховність і зрозуміла неправильність своїх дій. Засудила себе за гріхи, визнала порочність своєї поведінки і тепер прийшла до твердого переконання ніколи більше цих гріхів не робити. Багато хто не розуміють справжньої природи покаяння. Люди жалкують про вчинені гріхи і навіть зовні змінюють свою поведінку, оскільки бояться, що за їхні невірні вчинки їм доведеться страждати. Але за визначенням Біблії, це не є покаянням. Не можна вважати покаянням те, коли оплакуються наслідки гріха, але не сам гріх. Єгипетський фараон, коли його осягали суди Божі, визнавав свої гріхи, щоб уникнути подальших страждань. Але як тільки наслані на Єгипет кари припинялися, продовжував вести себе зухвало. Таким був і відчай Юди Іскаріотського, коли він, зрадивши свого Господа, вигукнув: «Згрішив я, зрадив кров невинну». Жахливе відчуття приреченості і страх перед наступним судом змусили його зробити це визнання. Його лякали наслідки його вчинку. Але в глибині душі він і не сумував, і не жалкував про те, що зрадив непорочного Сина Божого. Ці люди сумували про наслідки гріха, але не про сам гріх. Покаяння передбачає жаль за вчинені гріхи і залишення їх. Ми не відмовимося від гріха, якщо не усвідомлюємо його згубність. До тих пір, поки наше серце не відвернеться від нього, в нашому житті не відбудеться потрібної переміни. Коли ж серце підкоряється впливу Духа Божого, то совість грішника пробуджується, і він починає розуміти глибину та святість закону Божого, який є підставою божественного правління на небі і на землі. І тоді грішник починає розумом і серцем розуміти свою провину. Люди по-різному оцінюють ступінь винності, але жоден гріх не є малим в очах Божих. Судження людини є упередженим і недосконалим, а Бог судить про все так, як воно є насправді. П'яницю зневажають, йому кажуть, що його гріх закриє йому доступ до раю. Проте гордість, самолюбність і жадібність дуже часто залишаються без осуду. Але саме ці гріхи є найбільш образливими для Бога, бо вони представляють собою пряму протилежність його доброті та безкорисливій любові. Людина, яка вчинила тяжкий гріх, може відчувати сором, усвідомлювати своє убожство і нужду Божій благодаті. Але гордий ні в чому не має потреби, тому його серце закрите для Христа і його незліченних благословень. Іноді люди, які не бажають покаятися, вказують на тих, хто називають себе християнами, і кажуть: «Я не гірше за них, у них не більше самовідданості і розважливості, ніж у мене». Таким чином вони використовують недоліки людей для виправдання своєї власної безпечності. Але гріх та недоліки інших не можуть бути вибаченням для нас, тому що Господь дав нам, як зразок для наслідування, не смертну людину, а чистого Сина Божого. Ті, хто скаржиться на негідну поведінку і так добре розуміють, яким повинен бути християнин, хіба це не збільшує їх власну провину? Отже, не будемо поводитися легковажно. Христос готовий звільнити нас від гріха, але Він не примушує нас до цього насильно. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентна скринька 36. Голос надії. Хай вам щастить!